Від 7 до 15 років ув'язнення загрожує 26-річному чернігівцю, якого підозрюють у вбивстві матері. Про це ЮА Чернігів повідомила прес-секретар Чернігівського відділу поліції Юлія Ковтун. Тіло жінки знайшли учора ввечері у власній квартирі. На її тілі були синці та садна. Подробиці від Олександри Денисенко. Ось в цьому будинку на вулиці Космонавтів вчора ввечері в квартирі на першому поверсі знайшли тіло жінки. Жила вона разом із сином, саме його зараз підозрюють у вбивстві. 26-річного хлопця поліцейські затримали вчора, за кілька годин після смерті його матері. Сусіди про те, що сталося, говорити на камеру не хочуть. Ми його боїмося, якщо його випустять, то нас тут всіх повішають. Поза камерою розповідають, хлопець – колишній атовець, бив матір ще до того, як потрапив на війну. Люди викликали поліцію, але жінка ніколи не зізнавалася в тому, що побив її саме син. До квартири поліцейських вона також не пускала. Вчора ж до квартири потрапили і правоохоронці, і медики. Сусіди подзвонили до поліції та сказали, що померла жінка. Сусідка виявила її на дивані. Вона казала поліції, що вона не знає, чи хворіла жінка чи ні, але в неї був синець під оком. Прибувши на місце події, поліція виявила ще низку садин та синців на тілі жінки. Згодом медики виявили, що у жінки були зламані ребра, був крововилив та багато інших тілесних ушкоджень. За словами Юлії Ковтун, затриманий хлопець регулярно вживав наркотики. Зараз він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Завтра йому обиратимуть міру запобіжного заходу. Якщо провину підозрюваного доведуть, йому загрожуватиме від 7 до 15 років за ґратами. Олександра Денисенко, Олександр Поліщук. Новини на ЮА Чернігів. Ми намагаємось отримати коментар підозрюваного або його адвоката.